фреску знайшли зображення Пресвятої Трійці. Ця фреска була більше 70 років під записом, ще в радянський час, коли тут була в'язниця, потім міліція, і була під записом, і художники, реставратори під керівництвом Ірини Гірної, молоді художники, які працювали над цією фрескою, зображення Пресвятої Трійці, апостол Петро і Павло. І дуже цікаво є тим, що та композиційно поєднано дві традиції – латинська і візантійська. І саме також іконостас, який тут є, того ж самого часу. Це є типовий пізньобароковий сюжет і також в стилі зроблений типово пізньобароковий. Техніка також аналогічна, як в нас розписано більшість церков того періоду у Львові. Тобто це є суха фреска і це типовий для такого кінця 18 століття розпис є. І під цим живописом є інший живопис, набагато давніший. Ви можете побачити його фрагмент, ми спеціально залишили фрагмент відкритий. Виглядає на те, що цей розпис був дуже аскетичний і не розписаний так багато, як от зараз ми можемо бачити. Крім того, ми не ризикнули відкривати нижній фарбовий шар, щоб не втратити верхній.